6 військових поранено у Донецькому аеропорту цієї доби. Про це, виступаючи в парламенті, заявив начальник головного навчального центру ЗСУ генерал Богдан Бондар. За його словами, найбільш складна ситуація у станиці Луганській, Донецькому аеропорту та біля Маріуполя. Генерал повідомив, що в Донецькому аеропорту провели ротацію. Протягом доби, за його даними, 6 поранених, всі вони евакуйовані. На теперішній час обстановка стабілізувалася, але в той же час є загроза подальших обстрілів наших позицій. Керівництво Генерального штабу Збройних сил України на теперішній час проводить нараду разом з штабом антитерористичної операції, де відпрацьовують можливі загрози, які можуть виникнути, і варіанти дій по цим загрозам.